Недільний сніданок триває, ми вже на нашій кухні готуємо пиріг, в який ви можете покласти всі ті крашенки, які побили ваші діти. Отже, на вечір, я думаю, вас чекає обов'язково таке блюдо, а ми його готуємо зранку. Отже, Аліса Іванівна, що ми робимо? По-перше, нам треба нарізати зелень весняну, цибулю, зелену, укроп і петрушку. Дівчата нарізають яйця, які ми вже набили, так? Будь ласка, приступаємо до роботи, висипаємо мисочку. А ми ж нашою юною помічницею будемо замішувати тісто, таке омлетне тісто, щоб для того, щоб залити наш пиріг. Давайте, вливаємо 4 яйця. Ви його, будь ласка, перемішуйте, я буду вам додавати інгредієнти, добре? Сіль, пів чайної ложечки. Перець, чорний мелений, додамо трошки курячої приправи мівіни для покращення смаку і присмаку. Додається 200 грамів сметани, перемішуйте, додаток. Я буду додавати, а ви перемішуйте. Давайте ми з вами таку яйця роздавимо, жовточки, так? Такого бок. О, тепер перемішувати буде зручніше, добре? Сметану додаємо, щоб у нас така омлетна маса була дуже смачна. Цей пиріг можна подавати до перших страв, до бульйонів. Це дуже буде зручно приготувати на обід бульйон і з таким подати пирогом. Це коли вже наїлися куличі, так, м'яса. І треба вже щось поїсти гарячого, да, то можна приготувати якраз і подати до столу сім'ї таку страву. Так. Тим більше, що зараз весна, ми використовуємо багато зелені, це вітаміни, і це наше здоров'я, так? Так, звичайно. Додаємо 2 столові ложки майонезу, теж для покращення смаку нашої такої пирогової маси. Як в Жені все виходить, вона покликала на допомогу маму, але мамі вже робити не дає, вже справжня. Додамо пів чайної ложки соди, для того, щоб наша маса піднялася, була така пухкенька. І коли всі інгредієнти вже з'єдналися, ми будемо додавати 7 столових ложок борошна. Ну, це теж буде залежати від ваших яєць, які ви будете давати, бо яйця мають всі, на жаль, різну вагу, і тому те буде коливатися 7-8. І від жирності сметани? Так, да, звичайно, це все буде залежати від маси з густоти. Така пирогова маса повинна бути як густа сметана на вигляд. Так, Женечка, молодець, тепер мама. Так, мама нам вже допомагає. Оладушки. Так, так, так. З'єднаємо ці всі інгредієнти в однорідну масу. І можна додавати потрохи отаку борошна. Будеш, так? Да? Я буду всипати. Ой, Боже, яка молодець. Всипаємо, замішуємо, так. Каша-малаша така виходить, так, Жень? Все, тепер мамі не буде роботи на кухні. Женя буде все готувати сама, так, Женечка? У неї немає часу на розмови. Вона не розмовляє з нами. Все важко. Так. Ми вже майже все підготували і готові формувати пиріг. Отже, ми підготували всі інгредієнти. Нарізали варені яйця, зелень, зробили суміш для пирога. Що робимо далі? Треба зараз змастити форму. Дівчата, змастіть, будь ласка, форму. А ми поки що будемо з'єднювати. Так, у нас така омлетна маса, ви бачите, вона така густовата, як консистенція густої сметани. Як на омлети. Бачите, вона так малюється трошки. І до цієї маси тепер будемо з'єднювати, всі інгредієнти додавати. Додавайте, будь ласка, яйця всипайте. Так. Всі нарізані, давайте будемо добувати. І зелень. Давайте. Всипаємо зелень і легко перемішуємо цю всю масу. Так, молодці, дівчатка,
Я думаю, що татам сподобається, якщо ще туди додати якогось м'яса. Можна... Або ковбаси. Так, це можна вже в прикуску їсти. Так, да, легко перемішати, щоб вся маса з'єдналася в нас легенько. Так, я перевірю, щоб форму дівчата змастили старанно. І треба оці частини всі треба змастити, бо у нас вже зараз омлетна маса, вона буде підніматися вгору. І тому треба всі стіночки теж змастити, дівчата. Оці такі, розумієте, да? Таку по поверхні. Давайте змастіть такі бока, добре? Ай, будь здорова. Зараз ти велика. Тако зверху вниз береш. Щоб зайві рухи не робити, щоб у нас не перебити яйце нарізане, звичайно, зелень. Щоб вона не втратила свої зелений колір, і маса у нас не перекрасилася. Все, дівчатка, ви готові? Будь ласка, давайте нам форму. Молодці. Забирайте. Так. І ми тепер висипаємо нашу масу у підготовлену змащену форму. Розподіляємо, рівномірно розподіляємо цю масу, щоб вона займала у нас рівномірну таку форму. І ставимо випікати при температурі 180-200 градусів 20-30 хвилин, коли буде золотиста-коричнева скоринка на поверхні. Дякую за роботу, будемо чекати. Дівчата, давайте подивимось, що ми з вами приготували. Пиріг вже у нас, бачите, вже спікся. Такого золотисто-коричневого кольору. І нагадує, да, весняне сонечко. Бо є і зелень, і жовтий колір яйця. Ми зараз його трошечки так підріжемо, щоб він добре вийшов, да, з форми. І будемо викладати, прикрашати і подавати для наших любих рідних, так, дівчатка? Тепер ми можемо з вами його прикрасити, порізати, на тарілочки роздати, так? І прикрашати. Давайте, саме наші помічниці перші, можна прикрашати, брати, класти поряд огірок, помідорку і зеленю. Можна брати кетчуп для себе. Так. Дівчата, ви підходьте, беріть собі тарілочки, да, кладіть пиріг і будемо теж прикрашати з вами. Зеленю будемо прикрашати, ви прямо зверху, так? Да?
Да. Зелень будемо класти з тобою? Давайте, гілочку зелені кладіть отаку гарненько. Таку давайте тут разом, щоб у нас була як ялинка така, да? Отаку посередині, давайте. Отсюди. Отут, да, ми поміж огірочком і помідоркою. Дуже гарна така, гарна композиція вийшла у нас, так? Ти ще хочеш кетчупом попрацювати? Давайте. Візьміть собі тарілочку і прикрашайте, як ви хочете. Давайте я вам відкрию кетчуп. Це кетчуп для діток. Як ви будете прикрашати? Давайте разом будемо крапочки так ставити. Давайте. На тарілочку. Давайте. Велику. Давай разом. Поменше. Тако зробимо гарно-гарно, так? Дуже гарно. Молодець. Дівчата, ви будете кетчупом прикрашати? Будь ласка, візьміть. Ви обрали великі огірки. Огірки можна брати і порізати. Дівчатки, не хочете порізати тако на скоси і викласти таким веєром? Давайте зробимо. Щоб добре було зразу до закуски, так? Так, тепер можна викласти веєром таким гарненьким, так? Будемо викладати? Будете самі викладати, я вам допомагаю. Давайте. А ви теж будете нарізувати, чи у вас залишиться так? Так залишиться, так? Давайте, викладайте гарненько квіточкою. І будемо звати вже наших любих матусь, так? Можна квіточку ще зробити. Давайте я тут зроблю квіточку на цій тарілці. А зелень, чого не прикрасили? У вас теж можна покласти гілочку зелені або петрушки, або укропу, ні? Не хочете, дівчата? Добре, тоді давайте будемо запрошувати. Недільний сніданок добігає кінця. Ми сьогодні пекли з вами смачнющий-присмачнющий пиріг. Давайте згадаємо, що для нього було потрібно. Щоб спекти смачний весняний пиріг, нам потрібні яйце 4 штуки, борошно 7 столових ложок, сметана 200 грамів, майонез 1 столова ложка, сода, сіль. Для начинки яйця варені 6 штук, цибуля зелена 100 грамів, зелень 100 грамів. Сьогодні у нас велике-превелике свято, Великдень, якого ми так чекали. Пекли кулічі, робили крашенки. І якщо ваші діти набили вже багато-прибагато крашенок, ви можете на вечір спекти такий самий пиріг, як і у нас. Наша дружня команда прощається з вами, але за тиждень вмикайте телеканал Миколаїв, і ми вам знову скажемо доброго ранку, залишайтеся з нами, у нас як вдома.
Музика.